Порш, це не Порша. Коротше, це Італія, ребята. На 200к буде предложення. Короче, назбирайте 200к, буде вам предложення. Ребята, це не в Італії, миру. California Dreamer. Ляпота. Ляпота. Короче, сьогодні, ребята, ми вже следующий день. Який день ми вже в Італії? Третій? Третій. Третій день в Італії. І сьогодні ми будемо кататись по Бергамо. Короче, це в Італії, да? Не забувайте. І от. Una mattina mi sono svegliato. Це пісня грає деколи в Варшаві. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina Іван проснувся. А Роман вже півдня зробив. Пахав. Днем народження тебе. Да. Ну так, друже, ти що, у мене ракета, це як КамАЗ. Махай привіт. О, тут прикольно. Короче, ми вже в цьому ресторані одмиємо. Кожного такета у нас забрали ще такі три тарілки отакі вже. Роман, як завжди, на бізнесі. Іра вже поїла, п'є водичку. І там, короче, такі столи, отам, і ти ходиш собі, все сам береш, скільки хочеш разів. А? Не смачне. Не смачне? Добре. Особливо там китайські. А, ні, там було добре тобі. Але ми ж Женю удоїли, то що ти не з'їв. Коротше, запрошаю. Так? З кого року ця машина? 82 чи 83. А ну глянь, що в ній є. Де? Не, нема тут нічого. Віку нема. Як нема вікна? Ну, вікно, Ір. Вона, папка та вийшла. Так? Да? Не бачу. Короче, сьогодні дякуємо бабці. Як її звати? Сеньора Емілія. Сеньора Емілія. Ми вам дякуємо. Короче, ребята, ми начитають. Дивіться, це такий старинний город на горі Бергамо. І ми коли зарвелізимо вже наверх, там будемо дивитися, короче, на цю тімку. Ми вам покажемо пінкний вид. Дай на Бергамо. О, до речі, ми на такій штуці їздили. Я не встиг, просто я думав, що коротше багато буде багато дороги. А оказалося пару минут. Спочатку задивились, ми що-то туди-сюди. І про це. Так що насолоджуйтесь Ірою. Ти прикинь, що тип улибається спеціально, то тип улибався спеціально в камеру. Короче, ребята, ми поки що в півдорозі. І подивіться, де ми. Отам ми були. Там Бергамо. Пальмочка собі, вся фігня. Така діва. Іра задумалася, думалася. Така діва, думала. О, така. Опа. Красиво. Пошли, бо люди думати, що ми ділаємо. Що ми ділаємо? Зараз ми на найвищій точці Бергамо, Сан-Віджіліо. Можете побуватися. Красота. Ну, ось яка фото. Антеса Карла Вей, ба, сіно сіє, сі. Що на зумчику не бачив, що було. О, чули? Сьогодні ми це зробили, ми пішки піднялись, тому що це все закрите було. От воно. Висоти, захід сонця.
Чекай. Люди фотографуються. Як тобі, Іра, нравиться? Нормально. І всюди, де ми не були, нормально. Ти не зробиш предложення тут. Тут хочеш предложення? Та ти хотіла на Мальдівах предложення. На 200к буде предложення. Короче, назбирайте 200к, буде вам предложення. Чим поскоріш. Так. Це все жарт. Альпи там такі засніжені. Підвал какой-то. Ну, Іра. Що є? One, two. На. Та не надо вставляти. Уставлю. Зуба немає. Ірі за 350 євро вже заклали. Поки що не зуба, шурупа. І ще 200 євро буде зуб коштувати. Це на Україні, ребята, це не в Італії, ми робимо зуби. Жизнь. Добре. Не роздівайся. Іра, коротше, стриптіз рішає. Коротше, ребята, тут ми перше фоткались. І ми пробували зробити сельфач. Підходить до нас італієць. Починає такий, ні, зараз, типу, фото, воно фото. Типу, що ми такі? Він каже, моя донька зараз прийде, зробить вам фотку. Беруть цей, він починає там, типу, так станьте, все, вже там, о, так, типу, погляди, отак зробіть. Все, ми вже там на сфоткав фотки, я вам потім покажу модел. В інстаграмі, може, покажу. Коротше, італійці для нас зробили фото, і ще... Самі. І ще ракурс. Самі напросились? Це життя, да? Це такий підсумок можна підвести, що от, як відрізняються італійці від поляків. Хоча, до речі, тут ходять багато туристів поляків, і зразу можна відрізнити тим, що у них кислі морди. Понімаєте? Італійці всі більш такі улибаються, вся фігня, навіть, все так. Багато хто бігає. Отака тема, коротше, і що? Тут більш привітні люди, більш такі, вони хочуть тобі допомогти. Ну, прикинь, щоб тобі поляк сам согласився сфоткати тебе. Так, не так. То, що согласився, він прям тип каже, ні, зараз зробимо. Зараз зробити офігенне, каже, тут, він ще так сказав, тут дуже файно виглядає. Я це поняв, він так там руками махав, що там пояснював, що тут, каже, фест файно виглядає, типу. Коротше, що вигляд дуже красний. І це при тому всьому, що він знає, що ми... Ми вообще, спочатку ми базарили по-своєму, да, а потім по-англійськи, ну він по-англійськи, він лише фото. Фото. Да. А його донька вже говорила, то напевно донька, вона говорила вже по-англійськи. Але, так. Ну так собі, але хоча б, слова знала. Угу. Вот. Ну а чим відрізняється вам Польща, ребятки, до речі. Оця пані українка. По-перше, за до неї йшли, вона говорила по-українськи по телефону з кимось. Тут, до речі, багато українців. Ми от ходимо по цьому. Тут багато українців, тут багато русських, тут і багато поляків. Так. І зразу видно поляків. Тут багато мішан. Да. Ну, коротше, напевно, тим, я не знаю, як, Італія все-таки, вони, колись купа колоній тримали. Тому вони нормально, може, вже тепер відносяться до всіх. Ну, коротше, благосприятливі люди. Це ми в Сан-Віджіліо. Це саме вища точка була, да? Потім зараз ми спускаємося, після цього є Чита Альта. Тут дуже дорогі доми. Оці доми, вони ж це все на горбі, да? На горі навіть. Вони коштують сотні тисяч доларів. Ну, євро, то есть. От. І тут, ексклюзивно тут і жити. Що ще можемо сказати?
Скоро будемо брати Романа в інтерв'ю, а завтра ми їдемо в Мілан. Ми вже в Мілані були, тобто я вже був два рази. Ні, ну так, да, два. Зараз третій будемо. Іра була один раз, тому ми будемо спробуємо попасти в цей, як його звати, в Дуомо на кришу. Ми не будемо ходити по Мілані, там не дуже так все аж сподобалось. Ну, Варшава так само подобно, да? А тут такі містечка, бачите, так все виглядає. Така тема. Ну, коротше, так. Ще пару днів і назад в Польщу. Так. Ну, таке ми хочемо вам показати порівняння, як відрізняються взагалі італійці, як Італія відрізняється від Польщі і так далі. І взагалі, де варто жити. Ну, блін, ви можете подивитись на оце все. О, тут, до речі, дуже красивий цей вид. Ну, в Польщі теж своє, по-своєму прикольно, да? Але люди відрізняються. Тут прям дуже такі хороші. Коротше, ми зайшли тут, і, коротше, це, як це називається, залізна станція, ніби. Ми маємо зараз спускатися на цьому туди вниз, тому що там живе Роман. Mm-hmm. Тут нам, дивіться, що дали, коротше, ми взяли каву, нам дали отаку тему. Брауні. Брауні. Що нам дали? І там дуже приємні люди були, вони мали нас. Спочатку підійшов мужик, він сказав, що ми говоримо, типу, говориш по-англійськи, він каже, він заулибався, зразу, ні, туди, ідіть, каже. Показав пальцем на жіночку. Пальцем, отак, туди, на жіночку. Підійшла жіночка, ми прийшли до жіночки. Типа, каже, ви говорите по-англійськи, вона така, типа, як Little bit, коротше, вона сказала, так. Да. І, ну, вона дуже хорошо говорила. Ну, я її все поняв, звісно. У мене, коротше, проблема, я розумію все, але говорю хреново. Я як пес. Ну, короче, тут дуже прикольно. Всім советуємо, ми не знаємо названня. Ні, Каліфорнія Бакері. Бакері. Бейкері. Бейкері. Каліфорнія Бейкері. Да, Бейкері. Каліфорнія Дрімер. Каліфорнія Дрімер. Конек траля-ля. Конек траля-ля. А Іра з Левом. Уважно, уважно. Важно. Я би сама пропала. Я теж. Така двіжуха тут, да? Як вам, ребята, нравится Бергамо? Це, короче, центр. Що, йдемо під цю? Думаємо, що не в Польщі вчились, так? Ну, я б ну, ні, Роман каже, якщо б Агурі Бергамо, Агурі це, типу, вітаємо, так. Да. Агурі Бергамо, ребята. Коротше, це... Якщо б не Польща, як сказав Роман, красиво, то ви б не знати, чи були тут. Таке життя. Дякуємо Польщі. Зараз
міліціонерами сфоткаємо. Серфач, серфач. Хто? Хто? А, ця курить. Нормально тема. Доволі красиво. Я думав, гірше буде знімати вночі. Ні, красиво. Серйозно? Ну, перейдемо ці. Короче, це не Порше, але бачите, кольори польського флагу. Щось вони мають. Знаєте, що навіть в польському цьому, як його звати, в польському гімні співається про Італію. Там марш Добромський. Звод. Ей. Так.